стріляємо з бедра. Всі від бедра. Рушниця є. Дай, пішло. Прицілився, вистрілив. Дальше. Курок не той нажав, або не спрацювала рушниця, то вже мінус. Зараз раз запустять тарілки, побачите, як вони літають. Сьогодні ми проводимо чергові змагання зі стендової стрільби Золочівської районної організації мисливців та рибалок. Присутні близько 80 мисливців, також присутні мисливці з сім'ями, діти. Проводимо чергову стендову стрільбу. Є запрошені в нас гості, є спонсори даних змагань. Кожен мисливець на сьогоднішній день має спробу відстріляти. Підготуватися до полювання на качку, отримати позитивні враження і також набратися досвіду. Цього року, так вже поза 20 років ми полюємо, і починається такий же сезон перед полюванням, коли починає стенд. І вже стільки років вже перейшло, ми постійно вже так, відкриття на качку. Ну, сезон від полювання відкривається для того, щоб, наприклад, от, вчитися постріляти трошки, таке, ну там, хто як, кому вдається, кому не вдається. Ну, кожен має щастя, так само як збив, не збив, але головне приймати дуже участь і всього саме найкраще. Hello, my name is Andrew. Добрий день, моє ім'я є Андрій. Я із Канади і я із Львова. Я перший раз прийшов на стендове стрілення, бо я особисто цього ніколи не робив. І цікаво, може за рік я спробую, але це. Мені цікаво, що тут пробують як найкраще і роблять як найкраще, але все не виходить. Дотепер найкраще є 6 стрілів від 10. То може хтось буде мати 7 до кінця дня. Чао! Стало доброю традицією проводити щорічні змагання по стендовій стрільбі, організовані Золочівською районною організацією ОТМР, де головою є Муц Михайло Васильович. Він організовує ці змагання, в першу чергу, для членів свого товариства, а також для всіх бажаючих, в тому числі мисливців з інших товариств. Як бачимо, сьогодні зібралися під егідою УТМР нашої структури не тільки свої члени, але й інші так само приєднуються до цього дійства. Бачимо, я також щойно приймав участь в цьому змаганні. Враження неймовірні, переповнюють. Також все організовано чітко. Дотримані всі правила по техніці безпеці, як бачимо, всі обмеження поставлені, огородження стоять. Також для тих мисливців, які вже взяли участь і мають бажання десь відволіктись трошки, обговорити свої досягнення, організована виїзна кухня, де вариться богрич, смажаться шашлики і кожен може почастуватися. Ну і таким чином гарно провести свій час.
Ви можете строїти хрест у бою.